годинниках 9 ми підсумовуємо головні події ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений сьогодні вранці на Донбасі. Ще двоє зазнали бойових травм напередодні. Окупанти майже 6 десятків разів відкривали вогонь по укріпленнях армійців. Атакували з гранатометів та кулеметів, а на окремих напрямках застосовували БМП та протитанкові керовані ракети. Зокрема, били по околицях Кримського, Новотошківського, Золотого та Майорська. Від початку цієї доби найменці 8 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил біля Водяного та Широкиного. Спостерігачі ОБСЄ виявили на окупованих територіях нову російську військову техніку. Це десятки танків та артилерійських систем. Також уперше зафіксовані комплекси радіоелектронної боротьби. Серед них «Красуха-2» і «Белина». Їх виготовляють тільки в Федерації, зараз вони на випробуванні. Більше про ситуацію на сході України в нашому сюжеті. Після того, як моєго мужа убили на огороді в 2016 году, я... Здесь только днем нахожусь. Тетянин будинок знову на лінії вогню. Мені в 21:05 сусідка позвонила і сказала, що дом горить сусідів. Страшно, а що робити? Здесь я жила з сім'єю, там родительський дом. Звісно, страшно. Тому чекаємо скорішого миру. Фронт на околиці Мар'їнки несподівано спалахнув. За час хлібного перемир'я люди вже майже відвикли від звуків стрілянини. Знову взялися за городи. Над рядами огірків на стіні Оксаниного будинку замазані цементом сліди від куль та осколків. Юля була більш-менш тихо, зараз знову почала. Прилітає сюди кожен день і по кілька разів. В ніч на 7 серпня безпілотник ОБСЄ зафіксував колони КАМАЗів, що мчать із Росії до України. Кордон вони перетнули на окупованій ділянці. Що у фурах – невідомо. Але щойно вони прибули, бойовики почали гатити інтенсивніше і більшими калібрами. Міномети працювали навіть на тих напрямках, де тривалий час панувало затища. Ймовірно, бойовикам підвезли боєприпаси. Це у них там асети висять, відсюди переміщення йдуть в ліву сторону, там звук техніки. То ли вигружають, то ли загружають, то ли копають, там непонятно, не видно. Противник всюди проводить ротацію, переконані піхотинці. Дедалі частіше вони помічають людей без форми, тому вогонь не відкривають. Голий торс, без зброї, без засобів захисту, тобто ми не знаємо, наше це, не наше, відкривати вогонь по людям, які без засобів захисту і без зброї, ми не можемо. Можуть бути пленні, можуть бути громадянські люди. Хаотичним вогнем бойовики провокують наших військових. Чекають відповіді, щоб підставити їх під приціл снайпера. Снайпер перезаряджається, працюють плотніше пулемети. Поки відпрацювали пулемети, починає працювати знову снайпер, пулемети перезаряджаються. Під час таких обстрілів за минулий тиждень на фронті загинули 3 наших бійців. І якщо вогонь із піхотного озброєння армійцям є чим придушити, то мінометні розрахунки дістати з дозволеної зброї складно. Одна точка десь за мостом у них, по ідеї, а друга точка десь по прямій за бугром. Переїхати так швидко вони не могли, там просто ми б їх замітили, якщо ми не переїхали. Значить, виходить, що 2 було б мінометів. Бойовики щодня дедалі більше розширюють географію мінометних атак. Снаряди розриваються і на Луганському, і на Донецькому напрямках. На Приморському ж на вогневі позиції вивели 120-й калібр. Юлія Касян, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. У Києві 3 невідомих пограбували ювелірну крамницю і стріляли в охоронця. Від поранень чоловік помер. Інцидент стався напередодні увечері біля станції метро Нивки. Чоловіки в масках увірвалися в магазин, забрали ювелірні прикраси і втекли на темно-синій автівці, повідомили в поліції. Згодом машину нападників знайшли спаленою. Всередині правоохоронці виявили коробки з-під прикрас та зброю. У столиці оголосили оперативний план для розшуку і затримання зловмисників. 13 українців постраждали у ДТП в Угорщині. Одна людина в комі. Травм зазнав і водій-угорець. Потерпілих шпиталізували. Для рятувальної операції задіяли 4 гелікоптери. Аварія сталася на трасі в області Ноград. Автобус із пасажирами, що поверталися з Угорщини в Україну, з'їхав з дороги і перекинувся. Причини ДТП з'ясовують. По головній дорозі номер 2 курсував мікроавтобус. Біля повороту в бік міста Ноутіч за невставлених досі обставин він злетів у кювет і перекинувся. Постраждали 14 людей. На Волині українські та іноземні волонтери взялися відновлювати територію місцевого музею історії сільського господарства. До полудня працюють, а по обіді вирушають на майстер-класи та екскурсії. Заразом на практиці ознайомлюються з культурою і побутом Волині. Фарбують ці стовпи першим шаром, потім наноситимуть ще другий. Яна Козубська приїхала з Німеччини. Щороку на канікулах дівчина працює волонтером, захопилась малярством. Я ніколи не мала досвіду в цьому ремеслі, тому мене це захоплює. Дуже сподіваюся, цей музей – це чудова нагода ознайомитися з сільською архітектурою України. А волонтери зі Словаччини та Франції укріплюють основи опер-брами. Антуан цементує, а Віктор підмуровує бетонні плити. Робота цікава, але маєш бути фізично підготовленим. Потрібно вміти працювати з цементом, обліцювальним каменем, аби потім споруда гарно виглядала. 8 людей, які приїхали з Німеччини, Франції, Туреччини, Мексики, Чехії та Словаччини, реставрують Волинський музей Скансен. Кажуть, для них ця робота ще й пізнавальна, адже тут столітні хати, господарські споруди, млин та інші будівлі посеред дендропарку відтворюють давнє українське село. Я бачила старі будинки в багатьох країнах, але таких автентичних, як тут, ніде і ніколи. Вражає, що тут жили по 10 людей і спали на підлозі. Мені подобається цей музей. У Франції в нас є кількасотлітні руїни, які вважають історичними пам'ятками, але аналогів такого музею немає. Волонтерська місія у Волинському Скансені працює вже другий рік. Інвесторів музей немає, тому допомозі благодійників тут раді. Музей не фінансується, лише дотується обласною радою на 1/3 наших потреб. Нашими силами ми не зможемо справитись. Коли в музеї Скансени у Польщі є 26, у нас є 7. І там працює в такому музеї, як у Любліні, 78, а в нас працює лише 12. Координує роботу волонтерів подружжя Валерій та Галина. Саме за їхнього сприяння і почав працювати волонтерський табір. Зараз особливого ажіотажу до України немає. Ви знаєте, якщо минулі роки, там років 10-15 тому, до нас приїжджало 100 і більше волонтерів в різні табори, в різні регіони України, то зараз дуже мало подається заявок. Волонтери пробули на Волині 2 тижні, побілили, пофарбували, прибрали територію музею. А ще побували на безліч екскурсій та майстер-класів. Зокрема, навчилися ліпити вареники. Адже ця традиційна українська страва їм сподобалася найбільше. Магда Краєва, Олександра Фітісова, Андрій Гнатюк, Волинська область, телеканал «Інтер». Запашні польові квіти та яблука з медом. Напередодні в столиці відзначали свято меду до Маковія. Які трави треба збирати для обрядових букетів маковійчиків та як виготовляли мед ще 1000 років тому? Катерина Сирокова розкаже. Перший урожай приносити Богові і тільки після цього споживати самим. Витоки традиції святити мед на Маковія саме у цій давній настанові. Тисячоліттями мед утримували бортництвом. Замість вуликів використовували борті, робили їх зі стовбурів сухих дерев, переважно сосен. У таких бортях селили бджіл ще за часів Київської Русі. Красти з них мед було тяжким злочином. За це стягували штраф більше, ніж ціна коня. А за знищення бортів могли навіть засудити до смертної кари. Готові борті підвішували на дерева на висоті 10-12 метрів. Щоразу збираючи мед, пасічник ризикував життям. Мед був одним з найцінніших продуктів торгівлі в період Київської Русі. Це мед, віск та хутро. Ліс без бортів цінувався і коштував набагато менше, ніж з бортями, оскільки до появи цукру це був єдиний солодкий продукт, який могли собі дозволити люди, але він був дуже дорогий, тому лише багаті люди, пасічники і знать могла собі дозволити їсти цей мед. Ще одна традиція свята медового спасу – обрядові букети маковійчиків із польових квітів та трав. Завершається літо, ми збираємо всі трави, ми показуємо, який урожай вийшов за все літо. Ну, мені здається, букети, які будуть год стояти і нас радувати, це просто для душі, для людської, це така радість і для глазу. А на наступний год ми його міняємо на новий. Це називається чаби, ми теж покладемо. Материнка, чорнобривці, деревій, полинь. Кожна з рослин у букеті не лише має цілющі властивості, а й символізує певні народні прикмети. Зілля збирають різне, та є квіти, які обов'язково мають бути у кожному маковійчику. Чорнобривці, васильки і мак. А все решту там дуже різних квітів, дуже багато додавали, м'яту, любисток, всяке. Там, наприклад, рута продовжує, в народі вважається, довше дівочий вік молодий, а м'ята – це така старшої жінки, або щоб живіт не болів. І клали біля образів, потім мили голову, якщо боліла, або дітям купіль робили, і теж, якщо хворіла. Віряни східного обряду святкуватимуть Маковія завтра. Тоді ж розпочнеться двотижневий піст – Спасівка. Катерина Сирокова, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Бебі бум у Васильївському зоопарку на Запоріжжі. Днями там народилися 4 левенят і стільки ж перських леопардів. Хто доглядає малюків у звіринці, де сьогодні перебувають понад 30 хижаків сімейства котячих, розкажуть наші кореспонденти. Щоб нагодувати цих прутких кошенят, у господаря зоопарку в прямому сенсі не вистачає рук. За пляшку з молоком тут не дитяча боротьба. Це вже хищники з першого дня від народження. Вони вже друг друга розцарапують, мордили. Вони вже кожен із них зараз хоче з кимось подратися із-за їжі. Утім, коли маленький хижак ситий, він значно поступливіший, каже Олександр. Для того, щоб вони були більш соціальними, їх потрібно викармлювати самим. Тобто 3 тижні їх кормила мама, і от уже тиждень кормимо ми. Ну, слово «кормимо» – це як-то з боями відбувається. Ці перські леопарди – не єдине поповнення в зоопарку. На грудному вигодовуванні зараз 4 левенят. Вдача в них спокійна, можна і на руках потримати, і погладити, але недовго. Ну от реально 2,5-3 месяца это просто маленькая катастрофа становится. Они не понимают, что они большие царапучие, прыгают на голову, там царапаются, кусаются. В общем, становятся уже чем-то неуправляемым и страшным. А пока, конечно, няшечка. Олександр Пилишенко та його центр реабілітації диких тварин прославився 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, він на місяць пішов жити в клітку до хижаків і прийняв пологи у левиці. Звізда екрана, смотри, смотри, який лев. Лише в цьому зоопарку народилося вже понад 60 левів, а крім них ще десятки інших хижаків. Вихованці з Васильівки живуть у Туреччині, Ірані, Арабських Еміратах, Франції. Можливо, Україну покине і це левеня, коли підросте. А поки що йому потрібен ретельний догляд. Наприклад, щоденний педикюр. І от він, ось так от, акуратненько ми йому підтачуємо. Звісно ж, йому не дуже подобається. Ему хочется бегать, а тут такие процедуры, как у всех маленьких деток, это не в плане, да? Із дня на день у Васильівському зоопарку буде нове поповнення. Приплоду чекає ще одна пара левів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». У Румунії 3-й день поспіль не вщухають масові протести. Напередодні під будинком уряду в Бухаресті зібралися близько 15 тисяч мітингарів. Вимагають відставки уряду соціал-демократичної партії на чолі з прем'єркою Віорікою Денчіле. Її звинувачують у корупції. Нагадаю, у перший день виступів минулої п'ятниці поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ та водомети. Постраждали близько 5000 людей. На вимогу президента Генпрокуратура Румунії відкрила справу щодо дій правоохоронців під час акції протесту. 6 нових лісових пожеж спалахнуло у США за минулі вихідні. Нині у всій країні зафіксовано близько 100 осередків займання. Горить територія площею понад 600 гектарів. З вогнем борються 30 тисяч пожежників, зокрема й рятувальники з Австралії та Нової Зеландії. Найбільше палає в Каліфорнії. Нинішнє займання там наймасштабніше в історії. Спалахнули нові лісові пожежі і в Канаді. В провінції Британська Колумбія сталося це через удари блискавок. Загалом понад 140 нових осередків займань. Вогонь охопив понад 3000 гектарів лісу. Пожежі у провінції не вщухають з липня. Загасити полум'я заважають сильний вітер та суха погода. Там оголосили надзвичайний стан. Про жертв не повідомляють. У Німеччині перекинувся екскурсійний трактор. Травмовані 27 людей, з них майже половина – діти. 6 постраждалих у важкому стані. За попередніми даними, трактор з причепом не вписався у поворот, коли віз туристів. Тракторний тур – це частина місцевого атракціону «Кукурудзяний лабіринт». Він має неабияку популярність, і торік його відвідали понад 20 тисяч людей. Катання на тракторі називають пародією на американські гірки. У французькій комуні Сет набирає популярності вино блакитного кольору. Розробники запевняють, виготовляють його лише з натуральних складників. Що саме надає напою такий незвичний колір – дивіться далі. У французькій комуні Сет з'явився новий вид вина – блакитного кольору. Навіть не скажу вам, як воно смакує краще, як біле чи як рожеве, але приємне, дуже незвичне, складно описати. Щось мені воно нагадує якийсь фрукт, може це навіть смак дитинства, щось схоже. Я б сказав, червоний фрукт, вишня, малина. Це блакитне вино з південної частини іспанської Альмерії закупив французький підприємець Рене Лебей. Його виготовляють за спеціальним рецептом. Вино на 100% виготовлене з винограду сорту шардоне разом із червоними шкірками. У них є природний пігмент – атоціанін. Фільтруючи напій, ви отримуєте блакитне вино. Загалом у підприємця 35 тисяч пляшок цього напою. За одну просить 12 євро. Планує продати всі за 2 місяці, адже вже зараз у ресторанах на узбережжі комуни Сет ажіотаж. Ми замовили дуже багато пляшок блакитного вина за останні 2 чи 3 тижні. Не можу назвати точної цифри, але ми замовляємо його щодня. Серед відвідувачів на нього неабиякий попит. Крім цього, Лебейл отримує замовлення на блакитне вино з усієї Франції, Бельгії та Німеччини. Без сумнівів, блакитний відтепер новий колір вина. Попри те, що, за словами виноробів, його виготовляють з натурального пігменту, на мою думку, таке вино вимагає певних технологій. Ви можете виготовити вино, яке захочете, оранжеве, зелене. Нинішні технології не обмежені. В Іспанії блакитне вино виготовляють не вперше. 2 роки тому місцевий стартап розробив схожий напій, проте він мав короткий термін зберігання. Вино ж, яке продає Рене, може зберігатися значно довше. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». Нова принада для туристів з'явилася в Німеччині. На річці Рейн поблизу міста Клеве через обміління назовні виткнулися рештки корабля, який затонув 123 роки тому. Це одне з 7 суден, що тоді перевозили динаміт з Нідерландів. Через вибух корабель пішов на дно. Тепер побачити старовинну пам'ятку на берег Рейну приходять і місцеві, і мандрівники. Добре, що з'явилася така нагода побачити цей корабель. Ми живемо за 15 кілометрів звідси. Спеціально приїхали, щоб на це подивитися. Це ж частина історії. 26 нагород здобула українська збірна на чемпіонаті Європи з літніх видів спорту. Серед них усі легкоатлетичні дисципліни, а також плавання, стрибки у воду, спортивна гімнастика і велоспорт. Українці завоювали 8 золотих, 13 срібних і 5 бронзових нагород. У підсумку команда посіла 8-е місце. Нагадаю, цьогоріч змагання приймали аж 3 міста – Глазго, Единбург і Берлін. На цьому у мене все. Оновлений випуск новин мої колеги готують для вас на 12-ту. А я прощаюся з вами до завтра. Легкого вам понеділка.